У суботу, 7 вересня, відзначаємо Всеукраїнський день пам'яті мучеників за віру ХХ століття. Центральні заходи, пов'язані з цією подією, відбуватимуться у Тиврові, де знаходиться санктуарій згадуваних мучеників. З цієї нагоди, цього дня, о 12-й годині, католицьке телебачення віковічного слова EWTN транслюватиме святу месу, яку очолить голова конференції єпископів України ординарій Луцький Віталій Скомаровський. Пам'ятаймо про людей, кров яких пролито заради їхньої віри у Христа на нашій українській землі. Нехай наша молитовна участь у трансляції цієї служби Божої в суботу, 7 вересня о 12-й годині, буде виразом вдячності Богові за їхню непохитність у вірі. До зустрічі в ефірі. Католицьке телебачення віковічного слова EWTN. Живи правдою. Живи по-католицьки.